Острів Зміїний. Історія фотографій, що облетіли світ. Інтернет при запиті фото «Острів Зміїний» видає багато років одні й ті ж фотографії. Цей фільм про їх створення і факти, які пов'язують їх з історією України. Острів Зміїний розташований у Чорному морі, за 30 кілометрів від дельти Дунаю. Назва острова. Перша – життєва версія. Течія Дунаю виносить водяних вужів на скелі острова. Але змій на острові немає. Клімат, солона вода, проблема з їжею не створюють умов для виживання. Друга – метафізична. Острів пов'язаний з культами Хілеса, який міг перетворюватися на змія. Носою був його храм із кобрами та їхніми зображеннями. На Зміїному були виявлені артефакти – статуя змія Глікона і бронзовий перстень із зображенням змії. Хранителі храму Ахілеса вирубали печери, в яких зберігали артефакти, досі ще не знайдені щит Ахілеса. І, можливо, надали острову форму голови кобри з роздутим капюшоном, яка добре проглядається з пташиного польоту. На Зміїному розташоване селище Біле. Його було засновано 8 лютого 2007 року. В античні часи острів називався Лєвке – Білий. Чому Білий? Перша – життєва версія. У похмуру погоду скелі острова виглядають білими. Хімічно активний послід морських птахів, баклани, чайки, що містять сечову кислоту, солі, фосфору і азоту, знищує рослинність і забарвлює скелі в білий колір. Друга метафізична. Білі чайки, хранителі душ людей, ширяли над світилищами Ахілеса. Зміїни називали й островом блаженних. У 1980-х роках на шельфі острова було виявлено поклади вуглеводнів. Це призвело до конфлікту з Румунією і вимоги нового розмежування територіальних вод. У 2002 році прибрали війська ППО. У 1906 році на острові спорудили причал для кораблів. Відкрили музей, пошту, відділення банку. З'явилася вулиця Козацька. Була створена науково-дослідну станцію. У перспективі було відкриття туристського і дайвінг-центрів. Третього лютого 2009 року Гаазький суд підтвердив статус Зміїного як острова, однак залишив Україні лише 12 миль навколо острова, а 80% шельфу дісталося Румунії. На острові ростуть степові трави, дерева відсутні. До 200 видів пернатих зупиняються на Зміїному під час перельотів. У прибережних водах водяться близько 50 видів риб. На скелях багато крабів. Під берегом можна зловити бичків кругляків і морських собачок. Подалі від берега ловляться бичок нут і скат хвостаков. Рапанів і міді зручно ловити на Дамському пляжі. Тут найзручніший спуск до води. У 30 метрах від берега глибина становить 5-6 метрів. Фотографії острова підтвердили гіпотезу відомого одеського гідробіолога Івіналія Зайцева, що життя на землі зародилося у 10-метровому шарі води на кордоні з повітрям. Академік назвав цей унікальний шар не Сталя, а його мешканцем не Стона. Вони – причина утворення морської піни навколо острова, зокрема, із підвітряного боку.
24 лютого 2022 року острів Зміїний зазнав нападу з боку російських військ. На пропозицію склати зброю український гарнізон відповів грубою відмовою. Російський військовий корабель «Іди на!», після чого острів був обстріляний і зайнятий російськими військами, а українські військовослужбовці потрапили в полон. Фраза українського прикордонника Романа Грибова стала інтернет-мемом. Укрпошта випустила поштову марку з цією фразою. 30 червня українські війська витіснили російську армію і підняли на острові прапор України. Білий дім Сполучених Штатів Америки випустив сувенірну монету «Острів Зміїний». Вона присвячена боротьбі українського народу проти Росії. На монеті номіналом 100 доларів зображено затоплений російський флагман «Москва» і «Острів Зміїний». А 20% прибутку від продажів обіцяють передати українським дітям і жінкам.